Всім привіт! У минулому відео ми говорили про те, як лісокористувачі можуть проводити рубки, і що для цього потрібно, і які взагалі бувають рубки. У цьому відео спробуємо розібратися з іншим важливим питанням, а саме, а чим ще займаються лісокористувачі? Чи тільки вони рубають ліс, чи є ще, що вони роблять? Цікаво? Тоді поїхали! Часто так буває, що люди скаржаться. Лісівники провели рубку, але не висадили дерева. Ніби як гроші заробили, а ліс не відновили. У 99% випадків, якщо мова йде про постійних лісокористувачів, то це не зовсім правда. Адже дерева завжди мають відновлюватися, що й відбувається. Тож перша штука, яку роблять лісокористувачі, окрім рубок, це відновлення дерев. Наше законодавство передбачає, що дерева після рубки можна відновити трьома шляхами. Перший з них – це створення так званих лісових культур. Лісові культури – це штучно висаджені дерева, зазвичай рядочками. Якщо ви хоч раз бували в лісі, то точно бачили маленькі сосенки, ялинки або дубки, які ростуть рядами у довгих бороздах на місці вирубок. Оце і є лісові культури – найбільш поширений спосіб відновлення дерев після рубок в Україні. Пам'ятаєте, у минулому відео ми говорили, що більше половини лісів України вже хоча б раз пройшли так званий цикл лісового господарства. Тобто були вирубані, а на їх місці висаджувалися нові дерева. Так от, у переважній більшості випадків це і були лісові культури. Зараз у багатьох лісах, в яких ростуть достатньо великі дерева, можна побачити сліди рядів. Тобто ці дерева колись були висаджені штучно. Є й другий спосіб відновити дерева. Це так зване природне поновлення. Цей спосіб, на жаль, не є надто поширеним в Україні. Він передбачає, що після рубки дерева не висаджуються, а навпаки, природа дбає про все сама. Дерева з'являються природним шляхом. Тобто насіюються з сусідніх ділянок або, як наприклад, у випадку вільхових лісів, розмножуються вегетативно. Тобто з пнів, що залишилося, виростають нові пагони. Природне поновлення дерев після вирубки якраз часто викликає нарікання, мовляв, не висадили дерева після рубки. Хоча насправді це зовсім не так. У багатьох випадках використання природного поновлення є дуже класним з точки зору збереження біорізноманіття лісів. Адже дерева виростають не штучним, а природним шляхом. Ми про це ще поговоримо в наступному блоці цього курсу. Інколи для того, щоб природне поновлення відбувалося успішно, лісівники також йому сприяють, наприклад, роблячи борозни в ґрунті. Ну і є ще третій спосіб відновлення дерев після рубки – це комбінація з лісових культур та природного поновлення. У такому випадку можуть часто створюватися лісові культури, а частина території залишається під природне поновлення. Наприклад, це використовують як протипожежний захист. Смуги штучної сосни, тобто штучно висадженої сосни, межують зі смугами, де природним чином виростає осика або береза. Це дозволяє стримувати лісові пожежі, адже листяні дерева, на відміну від сосни, горять набагато гірше. Якщо взяти статистичні дані, то в переважній більшості випадків дерева після рубок все ж таки відновлюються. Тому казати, що Україна втрачає свої ліси, це правда, але часто не в тому розумінні, як багато хто уявляє. Адже площа тих лісів, які в Україні офіційно вважаються лісом, за останні 30 років суттєво не змінювалася. Тому що лісокористувачі майже завжди відновлюють вирубані дерева. Це не значить, що якість лісу не падає. Або що не зникають ліси, які юридично лісом не вважаються. Однак площа лісового фонду є плюс-мінус незмінною. Це важливо. Навіть більше. Є таке поняття, як лісорозведення. Лісокористувачам часто передають певні незаліснені території для того, щоб вони там створювали нові ліси. Інколи це дійсно корисний процес. Хоча часто дерева висаджуються у природних степах або у луках, фактично призводячи до знищення таких екосистем. Отже, розібралися, що окрім рубок, лісокористувачі також зобов'язані відновлювати дерева, і роблять вони це двома шляхами. Або висаджують дерева, створюючи так звані лісові культури, або залишають ділянку під природне поновлення. До речі, ви помітили, так? Я кажу, відновлюють дерева, а не відновлюють ліс. Бо на самому початку ми говорили про те, що ліс – це екосистема, а не просто купа дерев. І відновити її у повній мірі, з усім наявним біорізноманіттям, просто висадживши дерева, це дуже важко або майже неможливо. Є ще одна важлива штука, якою також займаються лісокористувачі. Це охорона лісів. Охорона від багатьох різних несприятливих речей, наприклад, від так званих самовільних рубок. Самовільні рубки – це такий вид незаконних рубок, які проводяться без жодних документів. Як правило, самовільні рубки не є дуже масовими. Наприклад, жителі сільських регіонів можуть незаконно вирубати собі там декілька дерев на опалення. Це якраз і буде самовільною рубкою. Або ж інший приклад. В багатьох регіонах України вже на перший рік діють організовані групи, які займаються незаконними рубками найбільших та найстарших дубів. Такі дерева коштують дуже багато, тому рубають їх прямо цілі банди чорних лісорубів з відповідною технікою та обладнанням.
Запобіганням таких самовільних рубок також займаються лісокористувачі. У випадку лісокористувачів, які належать до сфери управління Держлісагентства, охорону лісів здійснює така структура, яка називається Державною лісовою охороною. Ви можете подумати, що це якийсь окремий орган, який патрулює ліси, але насправді це не так. Парадокс в тому, що до складу Державної лісової охорони автоматично зараховуються майже усі співробітники державних лісгоспів. Тобто, якщо ви працюєте в Держлісгоспі на посаді майстра лісу, або лісничого, або інженера, або ще когось, ви автоматично є також співробітником Державної лісової охорони, яка, до речі, має статус правоохоронного органу. Важлива ремарка. Ми ще будемо говорити про незаконні рубки, але зараз зверніть увагу. Більшість незаконних рубок в Україні проводяться самими лісокористувачами. Тому очевидно, що Державна лісова охорона, ну тобто сам лісокористувач, виявляти такі незаконні рубки і не хоче, і не буде. Тому в цій структурі є суттєвий конфлікт інтересів. Серед усіх незаконних рубок Держлісохорона буде виявляти лише самовільні, тобто ті, які не проводяться самим лісокористувачем. Від чого ще можна охороняти ліси? Наприклад, від засмічення. Незаконний вивіз сміття до лісу є великою проблемою багатьох лісів, особливо тих, що розташовуються біля населених пунктів. Зазвичай лісівники намагаються активно протидіяти такому засміченню. Є й інший напрям охорони лісів – від пожеж. Саме лісокористувачі відповідальні за запобігання лісовим пожежам та за їх ліквідацію. Більшість лісгоспів має пожежну техніку, доволі сучасні вишки з камерами для виявлення загорянь і всяке таке інше. Насправді є ще купа всього, чим займаються лісокористувачі, окрім рубок. Наприклад, в деяких лісгоспах займаються збором грибів та ягід, роблять варення та іншу продукцію, вирощують та продають декоративні рослини або новорічні дерева. В окремих лісгоспах заробляють на туризмі, облаштовують, наприклад, туристичні маршрути та місця відпочинку, хоча цей напрям поки що не набув значного поширення. В окремих лісгоспах також оброблюють заготовлену деревину. Лісгоспи також часто ведуть соціальну діяльність, допомагають запаленням малозабезпеченим верствам населення або школам, допомагають з будівництвом. При цьому в інформаційному просторі України ставлення до лісівників є переважно негативним. І мало хто усвідомлює, що вони займаються не тільки рубками лісу. Я зараз не кажу, що немає жодних проблем. Проблеми є, і ці проблеми є дійсно катастрофічними. Ми ще будемо розглядати їх у наступному блоці. Але критика все ж таки має бути адекватною, базуватися на фактах, а не на емоціях. Отже, резюмуємо, що ми сьогодні зрозуміли. По-перше, окрім рубок, лісокористувачі відновлюють зрубані дерева. Таке відновлення відбувається або шляхом висадки нових дерев, це так зване створення лісових культур, або шляхом природного поновлення, коли нові дерева на ділянці виростають природним шляхом. По-друге, ми з'ясували, що лісокористувачі також займаються охороною лісів від самовільних рубок, від пожеж і від засмічення. Ну і по-третє, з'ясували, що лісокористувачі також займаються іншими речами – соціальною допомогою, заготівлею ягід, грибів і всяке таке інше. Супер! Сподіваюся, тепер ви маєте приблизне уявлення про те, як ведеться лісове господарство в Україні. Можливо, вам навіть здається, що не все так погано? На жаль, проблем вистачає. Але про проблеми ми будемо говорити у наступних блоках цього курсу. А в цьому блоці залишилося ще останнє відео про заповідні ліси України. Там і зустрінемось.